Шановні колеги, доброго дня. Вітаю вас на парламентському круглому столі, який проводиться під егідою Комітету з питань промислової політики і підприємництва. І сьогодні наше засідання присвячено розвитку суднобудування в Україні. Шановні колеги, ми з вами прекрасно розуміємо той стан галузі, який сьогодні в нас є. Ми розуміємо, що галузь скоротилась фактично на порядок, і ми займаємо дуже невелике місце на глобальній карті суднобудування, якщо говорити про це дуже м'яко. В той же час збереглися ще і наукові школи, і колективи, і виробничі потужності, і можливості відновити ці виробничі ланцюги. І сьогодні ми з вами будемо обговорювати ті механізми, через які ми це можемо спільно зробити. Ми – це передусім ви, виробничники, експортери, науковці, ну і безумовно ми, як парламентарі, завдання яких створювати правила гри для того, щоб подібні високотехнологічні галузі розвивалися. І не дивлячись на те, що показники безпосередньо суднобудування сьогодні в структурі економіки України, вони, може, не є такими суттєвими, скажімо, як інших галузей, таких як металургія, сільське господарство, ми дуже добре розуміємо і в Комітеті промполітики підприємництва, і в парламенті в цілому, що ця галузь є технологічним ядром промисловості, і тому вона має дуже великий мультиплікативний ефект і відповідний експортний потенціал, тому ми дуже серйозно зацікавлені в успіху галузі. Я не буду втомлювати вас статистикою, яку ви знаєте краще за мене, я хочу тільки поділитися з вами тими напрацюваннями і здобутками, які ми маємо на сьогодні щодо підтримки промисловості, зокрема, які безпосередньо стосуються суднобудування в Україні. Нам вдалося домогтися заморозки індексації земельного податку. Ви знаєте, що уряд хотів зробити цю індексацію на цей рік 15%, але ми з Олегом Ляшком подали правку до бюджету, яким обмежили цю індексацію на рівні 6%, і розуміємо, що навіть і це, на жаль, наносить удар по промисловості, але це той компроміс, якого вдалося досягти, щоб не нищити виробничий потенціал підприємств. Дуже великий, я вважаю, системний здобуток, який нам вдалося вже встановити в парламенті, це прийняття закону про експортно-кредитне агентство. Майже 2 роки ми за нього в парламенті боролися. Від повного нерозуміння, супротиву і вищих посадовців, таких як керівництво Національного банку, які виступали проти, нам все ж таки вдалося вибороти прийняття цієї стратегічної ініціативи в парламенті. І ця державна інституція, яка має страхувати, гарантувати експортні контракти, також частково компенсувати відсоткові ставки за кредитами, вона запрацює в Україні вже в найближчі місяці. Ми нещодавно мали предметне спілкування щодо цього з прем'єр-міністром України Володимиром Борисовичем Гройсманом, і він запевнив нас, що його особиста підтримка цієї ініціативи, вона зберігається, і найближчим часом експортно-кредитне агентство буде створено і дозволить українським виробникам, в тому числі суднобудівельній галузі, бути більш конкурентними на світових ринках і не тільки брати участь, а й вигравати тендери. Крім того, є низка ініціатив, спрямованих на стимулювання галузі. Цей законопроект, зокрема, 6475 щодо розвитку суднобудування, внесений моїми колегами Ляшко, Силантьєвим, Юзьковою та іншими. Він стосується подовження строку переробки з 1 до 2 років для того, щоб теж дати кращі умови роботи галузі. Є законодавчі ініціативи, про які розкажуть сьогодні мої шановні колеги з транспортного комітету, пан Урбанський і пан Вадатурський. Щойно комітет їх розглядав, я думаю, що вони нас поінформують, так би мовити, з перших вуст. Є набір податкових стимулів, які будуть стосуватися в тому числі суднобудівної галузі, вони сьогодні розглядаються в парламенті. Зокрема, це законопроекти про індустріальні парки, які вже прийняті в першому читанні і встановлюють потужні податкові стимули для нових виробництв, для розширення діючих виробництв, і в тому числі вони будуть стосуватися суднобудування. Там є тимчасові податкові канікули з податку на прибуток, є розстрочка на 5 років імпортного ПДВ на виробниче обладнання, зняття повністю імпортного мита на виробниче обладнання, ще низка таких корисних норм, які мають створити переваги для українських виробників.
Крім того, ми внесли в парламент, це важлива частина промислового пакету реформ, законопроекти щодо відміни взагалі імпортного мита на виробниче обладнання для всіх галузей української промисловості і розстрочки на 3 роки імпортного ПДВ на виробниче обладнання. І також ми зараз працюємо з урядом для того, щоб вони також підтримали наші ініціативи, ми їх прийняли. Окрім того, ми зараз буквально наступного сесійного тижня вже вносимо в парламент законопроект «Купуй українське, плати українцям», який створить переваги для тих виробників, які використовують українську сировину, українську працю, українську енергію, тобто, по суті, місцевим виробникам з високим рівнем локалізації. Таким чином ми надамо суттєву перевагу, і це буде повністю відповідати вимогам нашої участі в угоді Світовою організацією торгівлі, в той час підсилить українську промисловість. Крім того, ми закінчили розробку, і на днях в парламент буде внесений законопроект про валютну лібералізацію в інтересах українських виробників-експортерів. Він передбачає відміну обов'язкового продажу валютної виручки експортерів, і він передбачає зняття штучних обмежень на експортно-імпортні розрахунки, які сьогодні, якими сьогодні, на жаль, Національний банк системно зловживає. Хоча такі механізми мають використовуватися тільки в кризових умовах і в гонитві за макрофінансовою так званою стабілізацією, Національний банк використовує ці важелі вже зі знаком мінус для української економіки реальному сектору. І, по суті, ми маємо катастрофічне падіння експорту не тільки і не стільки вже через російську агресію і втрати виробництв, скажімо, на сході країни, скільки через абсолютно недолугу монетарну політику Національного банку і, ну, скажімо так, м'яко, безхребетну політику економічного блоку уряду в цьому питанні. Але я впевнений, що завдяки дуже такій потужній позиції не тільки нашої політичної сили радикальної партії, а також і всіх однодумців в парламенті. У нас вже досить сьогодні є потужне таке промислове лобі і підтримці прем'єр-міністра по низці з тих ініціатив, які я назвав, бо без його підтримки ми би не змогли і прийняти той же закон про експортно-кредитне агентство, про індустріальні парки. Тобто є розуміння, що треба створювати робочі місця, залучати інвестиції і все-таки міняти політику, міняти економічний курс з тією, що ми маємо сьогодні. На жаль, сировинний дрейф і набирання нових боргів на все-таки політику реіндустріалізації і компенсації дефіциту торгівельного балансу, виходу в профіцит, для того, щоб ми за кордон продавали більше, ніж купуємо, причому, щоб це була високотехнологічна продукція, а не тільки зерно, необроблений метал чи інші види сировини.